Шановні громадяни України, дорогий український народ, ми з вами відзначаємо сьогодні особливий день. 77 років тому нацистських окупантів було вигнано з української землі. Особливий день для України, для кожного її регіону, кожного міста, села, вулиці, подвір'я, будинку, для кожної родини у кожному куточку української землі. Це день, коли її перестали нівечити, калічити і спотворювати нацистські бомби і снаряди, гусениці нацистських танків, сліди нацистських чобіт. Це 28 жовтня, день вигнання нацистських окупантів з України. 77 років тому силами 1-го, 2-го, 3-го і 4-го українського фронту за допомогою партизан, підпільників, учасників національно-визвольного руху, руху опору, цивільних громадян і всіх, хто боровся з ворогом на фронті і в тилу, нацистів було вигнано з нашої землі. І хай істинну волю і незалежність Україна здобуде лише у 1991 році, вона завжди буде вклонятись подвигу всіх і шанувати пам'ять про всіх, хто захищав і захистив її від нацизму. Заради її життя віддав своє. Першим населеним пунктом України, звільненим від нацистів, було село Півнівка на Луганщині. Сьогодні зранку там пролунав дзвін пам'яті. А за 10 хвилин на Закарпатті, біля останнього населеного пункту, звільненого від окупантів, пролунав дзвін перемоги. Між цими точками понад 1500 кілометрів. Це довгий, важкий шлях від Луганщини до Закарпаття, якими йшли всі, хто звільняв Україну. І тривав він не 10, а більше мільйона хвилин, майже 700 днів, у які відбувалось вигнання гітлерівців з української землі. Пекельно розпечених днів, як 23 серпня 43-го, коли було звільнено Харків. І приємно теплих, як 8 вересня того ж року, коли звільнили Донецьк. Простиглих днів, як 14-25 жовтня, коли нацистів вигнали із Запоріжжя та Дніпра. І крижаних, як 6 листопада, коли ціною непомірних людських втрат було звільнено Київ. Днів і ночей, тижнів і місяців пекучої зими 44-го, коли нацистські загарбники були вигнані з Рівного, Луцька, Кривого Рогу. І морозної весни, коли звільнили Херсон і Миколаїв, Вінницю, Тернопіль, Чернівці, коли вільною стала Одеса, а з нею Керч і Севастополь. Весна, коли вільним став Крим. Літо, коли вільним став Львів. Осінь, коли вільним стало Закарпаття. І 28 жовтня 1944 року, коли вільною від нацистських загарбників стане вся Україна. В цей день почалась битва за наше останнє окуповане місто. Ні в кого не було сумнівів, що ми переможемо нацистів у цьому бою. А вмить, коли нашу землю покинув останній солдат Вермахту, ні в кого не залишилось сумніву, що ми переможемо нацистів у цій війні. Мільйони українців зробили невід'ємний внесок у цю перемогу. Мільйони отримали почесні нагороди. Мільйони віддали власне життя. Мільйони українців захистили свою батьківщину понад 80 років тому. А сьогодні від іншого противника, але з тією ж мужністю, волею і незламністю свою батьківщину захищають сучасні
захисники і захисниці України, нащадки українців, учасників Другої світової війни. Онук одного із них бив на Луганщині у дзвін пам'яті, а онучка іншого ветерана била на Закарпатті у дзвін перемоги. Ми бережемо пам'ять про ту перемогу і мир на нашій землі. Бережемо віру у майбутню перемогу. Бережемо надію про майбутній мир на нашій землі. Бережемо любов до нашої землі. Бережемо нашу землю. Бережемо Україну. З днем вигнання нацистських окупантів з України. Вічна пам'ять всім. Всім, хто віддав за неї життя. Вічна слава всім її захисникам. Вічна слава їй. Слава Україні!